Вітання! Я хочу представити вам освітню програму «Управління персоналом та економіка праці», гарантом якої я є. Освітня програма «Управління персоналом та економіка праці» є частиною великої родини Полтавського університету економіки і торгів. Зараз літо і пора ЗНО, але вже зовсім скоро ви задумаєтеся, яку професію обрати. Хто такий HR-менеджер або менеджер по персоналу? Це людина, яка знає психологію і економіку, вміє налагоджувати комунікацію та публічно виступати. Ким можуть працювати наші випускники? Директором або його замісником з кадрів, менеджером по персоналу в кадровій службі, інспектором відділу кадрів або держслужбовцем в управлінні праці. Наші студенти є учасниками та переможцями всеукраїнських конкурсів наукових робіт, різноманітних олімпіад та стипендіальної програми «Завтра.UA». Студентське життя майбутніх управлінців сповнене дуже цікавих речей, як то студентського самоврядування, виступів в дебюті першокурсника або в містер і місіс поет. Бажаю вам успішно скласти ЗНО і восени розпочати нове, цікаве студентське життя в освітній програмі «Управління персоналом та економіка праці».